Давно не було дощу. Ця фраза може набути різного інтонаційного змісту посеред літа, залежно від обставин чи вашого заняття. 11 років тому у цей час над північною Італією почав формуватися молодий циклон, що за 2 доби досяг регіону Чорного моря. Заблокований на сході та півночі антициклоном, він став малорухомим баричним утвором, що разом із системою фронтів тривалий час був активним над півднем України. Підживлюючись теплими, вологими повітряними масами з Чорного моря та холодним повітрям з півночі, циклон неодноразово набував нової сили над західним регіоном. Дуже сильні дощі призвели до катастрофічного підвищення рівнів води на карпатських ріках, підйому ґрунтових вод та накопичення в низинах стічних вод. Збитки перевищили 15 мільйонів гривень. Період з 19 по 30 червня на низькогірних метеостанціях і гідропостах зафіксовані 2-3-місячні норми опадів. Така їх тривалість зумовила перенасичення ґрунтів водою, через що активізувалися суви ґрунтів та дестабілізація тріщин гірських порід в селенебезпечних гірських районах області. 2010 рік став одним з найнебезпечніших років з точки зору катастрофічних повеней у Центральній та Східній Європі. У травні-червні зафіксували найсильніші паводки. 10 років потому, минулого року, за даними Українського гідрометцентру, протягом 23-24 червня у Карпатському регіоні випало 200-250 мм опадів. До того ж, половина з них відбулася локально протягом 3 годин. Для порівняння, у Чернівцях пересічно за рік фіксують 650 мм опадів. Проте паводок 23-24 червня 2020 року за рівнями затопленнями не перевищив ще один дощовий рік 2008. Але вже цього року зони затоплення паводковими водами значно більші, ніж у 2008 році. Цікаво, що такі катастрофічні історії занотовані і відбиті у будові річкових долин та природних пошкодженнях лісів і схилів майже у кожному десятиріччі. Певна циклічність таких максимумів зволоження, як і термічних умов, неодноразово підтверджена авторитетними дослідженнями у Карпатському регіоні. Ще одна типова риса розподілу опадів – сезонність, що пов'язана з повторюваністю та активізацією певних циркуляційних процесів на тлі загального сезонного прогрівання атмосфери. Прогрітий приземний шар повітря стає сприятливим середовищем для безперервного вологообігу. Тому у теплий період року, зокрема в літній період, активізуються процеси конвекції та місцевого формування циклонів. Українські Карпати додають динамічності розвитку подій з опадами, підхоплюючи та істотно підсилюючи тепло і вологу, що найчастіше надходить з Атлантики і Середземного моря. Циклони при цьому стають провідниками вертикального та горизонтального переносу тепла та вологи, що посилюється на гірських схилах завдяки бар'єрному впливу гір. Такий вплив відбувається і на суміжні простори, тому зазвичай екстремальні величини опадів в українських Карпатах за умов атлантичних циклонів фіксуються не на найвищих хребтах, але деякі відстані від них – за десятки, а то й сотні кілометрів від передових хребтів у Буковинських Карпатах, скажімо, у Підгір'ї. За умови південних та південно-західних вітрів максимальні опади спостерігаються у внутрішньогірських районах, наприклад, у внутрішніх Горганах, де пересічно за рік випадає найбільше опадів – понад 1700 мм за рік. До таких дощових районів належать і верхів'я Тиси та Білого Черемшу. А тепер повернемось до сезонності і драматичних подій червня, які ніяк не можуть сприйнятися типовими і природними. Циркуляційні умови українських Карпат сприяють тому, що максимум опадів у холодний період року спостерігається на південно-західних схилах українських Карпат або ж у Закарпатському регіоні. Натомість у теплий період – на північно-східних схилах Скибових Карпат і Передкарпаття. От і маємо в червні, в липні, а інколи і у травні дощі із шаром опадів понад 100 мм, що спричиняють паводки катастрофічного характеру в басейні Дністра, Пруту і Сірет.
випадку, через накопичення істотної кількості теплової енергії, значної ваги набувають так звані внутрішньомасові опади, чому сприяють гірські масиви та активна конвекція. Частота таких опадів влітку у 2-5 разів більше, ніж затяжних фронтальних. Наприклад, минулого тижня цифрова метеостанція на території університету за одну годину зафіксувала зливу такого типу із шаром опадів у 17 міліметрів. Тому ще однією характерною рисою розподілу опадів у Карпатському регіоні є їхній зливовий характер у теплий або ж навіть літній період року і значно більша повторюваність довготривалих дощових періодів у осінньо-зимовий час. Загалом метеорологічні записи свідчать, що максимум опадів упродовж останніх 50 років спостерігався у липні, упродовж останніх 30 років спостерігався у червні, можливо, через фазу потепління, а останніми роками взагалі спостерігався у травні. І, можливо, ще одна злива у червні зіпсувала вам чергові плани вихідного дня. Але хто зна, мабуть, такої рясної вологи Карпати чекали вже з десяток років, щоб потім подарувати нам налитий сонцем краєвид зелених Карпат. А я прощаюсь з вами з побажаннями позитивних імпресій від витворів художниці погоди.